Довгих 30 років. Я росла без матері. Вона залишила нас. Вона не вірила. Вона не могла мене лишити так просто. Що більше ніколи. Душа дуже сильно боліла. Не зможе взяти за руку. Щоб її знайти, у мене нічого не було. Ні фотографії. Найріднішу людину. По сьогоднішній день я не знаю, як сказати слово «мама». Але о 20-й, завдяки проєкту «Сюрприз-сюрприз», ми її знайшли. Вона побачить її. Вона зараз в цій студії. І скаже «Мама». Найтепліші емоції осені.